28 вересня у спортивній залі Смілянської школи номер 3 колегіуму відбулися обласні змагання «Спортивна родина». До участі долучилися сім'ї, що виховують дітей з інвалідністю. Цей теплий захід об'єднав 16 команд з різних міст Черкаської області, зокрема Сміли, Канева та Шполи. Я горда з того, що у нас на Смілянщині знову свято. Уже стало традицією, що в рамках спеціальної олімпіади проходить родинне спортивне свято вже багато років. Тому я щиро дякую всім організаторам, які долучилися до цього дійства. Я дякую, шановні батьки, вам. У вас чудові діти. Низький уклін за те, що ви робите неймовірну справу. Я дякую, що ви завітали. Хочу побажати від міського голови, від цієї команди, щоб ви отримали позитив на знак. Серед почесних гостей були також начальник міського управління освіти, молоді та спорту Тетяна Трушкова, наш земляк, начальник регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Черкаської облради Олександр Дріга та представник урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю в Черкаській обласній державній адміністрації Наталія Капустян. Хочу привітати усіх на цій землі. Я також тут гостя. Дякую вам, що ви нас так приймаєте. І всім успіху, тому що це головне служба. І здоров'я, яке ми зараз тут всі збагатимо. Так що спілкування – це саме основне. Теплі слова підтримки стали додатковою мотивацією для учасників. А діти, незважаючи на свої обмежені фізичні можливості, продемонстрували присутнім неймовірні таланти. Особливий подарунок для всіх родин підготували Назар Санігуб та Анна Антонова-Коваль, представивши зворушливий танцювальний номер, який підкорив серця всіх присутніх. Цей день став справжнім святом сімейних цінностей. Дорослі й діти могли спостерігати за яскравими виступами команд. Родини-учасники ж доклали всіх зусиль, щоб продемонструвати свої спортивні таланти і вибороти перемогу. Та головне, що ці змагання вкотре довели, що найголовніше в родині – любов, повага і взаємопідтримка, а фізична активність і спільні зусилля здатні об'єднати не лише родини, але й цілі громади. Веселий флешмоб, де кожен мав можливість долучитися до спільної активності, створив на святі спортивних родин, що виховують діток з особливими потребами, атмосферу ще більшої єдності і радості.